ЗНО «Хімія». 15 червня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які в 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, можуть обрати хімію як третій предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з хімії визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з хімії, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з хімії для загальноосвітніх навчальних закладів. Сертифікаційна робота з хімії налічує 52 завдання різних форм. З вибором однієї правильної відповіді – 34 завдання, на встановлення відповідності – логічні пари – 4 завдання, відкритої форми з короткою відповіддю – 14 завдань. При визначенні результату зовнішнього незалежного оцінювання з хімії за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено поріг склав-не склав, мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав поріг склав-не склав, буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають поріг склав-не склав, зможуть взяти участь у конкурсному відборі до вищих навчальних закладів. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які обрали хімію для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, також отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. У такому разі в процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з хімії будуть розміщені на інформаційних сторінках учасників до 24 червня 2020 року.